30 квітня 2017 року пройшли вибори в Перечинську об'єднану територіальну громаду, яка вже функціонує майже 3 місяці. Сімер, Сімерки, Зарічево, Ворочево та, власне, Перечин – такі населені пункти війшли до Перечинської ОТГ. Жителі районного центру говорять про перші результати. Лично я не відчув нічого. Вулицю зробили на початку Перечина. Я думаю, що буде все нормально. Не плюси бачу. Капітал цікавий, а якщо його розпорошити, то як суль у воді пропадає. А якщо його зібрати в одному місці, а при тому буде хороший керівник, то я вважаю, що це краще. Можна приймати більш такі масштабні програми рішення в інтересах села, других сіл, які до нас приєдналися. Так що я вважаю, що краще. Сільські ради населених пунктів, які увійшли до об'єднаної громади, юридично перестали існувати. Але працівники фактично як виконували свої обов'язки, так і виконують. Колишніх сільських голів призначили ВО «Старост», до виборів, дату яких визначать на найближчій сесії 13 липня. В суттєвих змін нема, тому що не передали нам вибори, оголосили, вибори зробили, але то, що обіцяла держава, нам не дали. Подоходний податок як йде в район, так і залишилось. І по тому у нас і змін нема, і вигоди нема. Зараз, на жаль, ніякої. Наразі село Сімер хоч юридично входить до Перечинської ОТГ, але функціонує, як і раніше. Населений пункт недотаційний, тому роботи, передбачені на 2017 рік, зокрема з розвитку інфраструктури, виконуються за планом і фінансуються з сільського бюджету. Зараз на 13 липня ми зводимо всі бюджети в один бюджет міської ради. Затверджуємо штат і структуру міської ради, але її наповнення буде лише з нового року, коли ми отримаємо прямі міжбюджетні відносини. Це не єдині труднощі на шляху до децентралізації влади, з якими зіштовхуються громади. Наприклад, щоб прийняти первинну медицину, на це понадобиться десь біля 9 місяців, щоб отримати ліцензії на певний вид діяльності, провести конкурси на заміщення цих посад і так далі. Це довготривалий процес. Очільник Перечинської ОТГ резюмує, законодавство щодо об'єднання громад недосконале. Зараз люди всі чекають від нас ремонту доріг, освітлення, тротуарів і так далі, благоустрою населених пунктів, а ми нічого не можемо зробити, бо фінансова сторона залишилась така, як була до об'єднання, на жаль. До початку наступного року, коли вже затвердять бюджет ОТГ і можна буде використовувати кошти на благо громади, планують затвердити кадрові та структурні зміни. Одночасно 30 квітня 2017 року відбулися вибори і в Іршавську об'єднану територіальну громаду, до якої увійшли, власне, крім міста Іршава, сусідні села Лоза та Собатино. Я не знаю нічого. Щось ніяких змін не бачу. Взагалі тут не. Як було, так і є вже. Жителі міста Іршава ніби в унісон кажуть, змін поки не відчули, але очікують на позитивні зрушення. З точки зору закону, ніби громада створена і вона існує. На жаль, поки що громада існує тільки на паперу, і якихось юридичних або, скажімо там, економічних наслідків від діяльності ми не маємо. Говорить очільник новоствореної ОТГ і про труднощі, з якими зіштовхнулися. Зокрема, це ліквідація сільських рад, населених пунктів, які увійшли до громади. То, щоб ліквідувати сільську раду, необхідно, щоб контролюючі органи перевірили, зокрема, допустимо, податкова інспекція, щоб визначилася з податками, яка заборгованість по сплаті і таке інше. Виявляється, це не так просто зробити, тому що вільних ревізорів нібито податкових нема, і треба це питання рішати через обласну державну адміністрацію, що вчора ми були у пана Мікуліна, і ми просили його, щоб було сприяння через податкову адміністрацію. Тобто є чисто бюрократичні питання. Автоматично виникла й проблема із виплатою заробітної плати працівникам сільрад. Надходження податків до бюджету громади поступлять лише з початку нового року, каже очільник Іршавської ОТГ. Тому доведеться людям пояснювати, що анонсованих до виборів змін найближчі півроку не буде. Порада всім тим, хто хоче об'єднуватися, чисто технічно, не спішіть це робити на початку і в середині року. Робіть це під кінець року. Дуже самий оптимальний варіант – це вибори в листопаді місяці. Це 1.5-2 місяці для всіх ознайомлюючих, виготовлення технічної документації, прийняття штатних розписів, відповідних рішень сесії і так далі,
Абсолютно достатньо. І з 1 січня вони будуть вже відчувати себе повноцінними громадами. І людям не треба буде брехати, розумієте, і не треба буде прятати очі, як сірковий, де ти наговорив там, а зараз зробити нічого не можеш. Можливо, дослухається порад і громади, які лише на шляху до децентралізації влади. Як, до прикладу, села Горонда та Страбичево, що на Мукачівщині. Аби прийняти рішення, об'єднуватись чи не об'єднуватись, група депутатів разом з представниками влади зібралися у Страбичівській сільраді. Напружена обстановка в залі засідань, всі в очікуванні важливого рішення. Думки представників сіл з цього питання виявилися різними. Ми самодостатня громада, і ця децентралізація, вона більше підходить для таких сіл, де є мало мешканців. Наприклад, у Херсонських тих областях 18 сіл об'єднилося, стало 3300 населення. У нас 3700 населення. Діло в тому, дуже багато питань є. Наприклад, якщо громада об'єдниться, значить, якщо не буде получатися в нас щось, значить, не буде коштів, якось не буде знати, як щось газдувати, не є виходу із громади. Значить, є вход в громаду, виходу немає. Оце. Першого дня, відколи вступив в силу закон України про добровільне об'єднання громад, ми однозначно підтримуємо цей закон. Це є успіх європейських держав, це є успіх будь-яких демократичних держав, і це є дуже і дуже позитивна реформа, яка дозволяє як обов'язки, повноваження, так і підкріплені фінанси мати внизу. На чергову сесію сільської ради завітав і виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст і сіл України. Обговорення вже в сільській раді пройшли, вони пройшли успішно, все народно, і за більшістю мешканців села Страбичево вони погоджуються на об'єднання з Грондянською та Жнятинською сільською радою в одну Грондянську об'єднану територіальну громаду. Про перспективи об'єднання розповів і голова Мукачівської державної адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, головне зрозуміти, в чому полягає суть децентралізації. Що де децентралізація? Це передача певних повноважень на місцевий рівень і певних грошей, але люди повинні починати вже відповідати за свої дії. Тут багато усіляких нюансів. І політичні, і якісь амбіційні, особисті, розумієте? А в першу чергу треба думати про головне економічну доцільність децентралізації. Після жвавого та довготривалого обговорення ухвалили рішення об'єднуватись. Варто сподіватися, що в Горондівській об'єднаній територіальній громаді врахують досвід попередніх громад і уникнуть помилок.